це новини на Інтері. Говоримо про всі важливі події станом на 8 годину. Мене звати Ольга Сас. Один український військовий поранений вранці на Донбасі. Це оновлені зведення з передової. Минулої доби ворог 12 разів обстріляв позицію об'єднаних сил. Противник накривав вогнем із БМП, гранатометів, різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Із потужних мінометів бойовики обстріляли житловий сектор села Троїцьке в Попаснянському районі Луганської області. Минулося без жертв, звітують у штабі ООС. За даними розвідки, минулої доби 5 окупантів знищено. У Харкові поліцейський зазнав тяжких поранень під час стрілянини. Майор поліції був у цивільному і за кермом чужої автівки. Деталі у Світлани Шакери. Постріли у дворі житлового будинку, що на проспекті Перемоги, пролунали близько 8 ранку. В очевидців є кілька версій стрілянини. За словами одних, усе сталося через те, що водій іномарки виїхав на тротуар, а пішохід зробив йому зауваження. Зробив йому замечання. Тот там, може, матом відреагував. І проходящий достав пістолет, почав стріляти прямо по водителю, тобто в вікно. Розбив стекло, потім достав його ще два вистріли в лицо, прямо в лицо. Пораненого водія, за словами очевидців, чоловік витяг із машини і покинув. Бабушки на город, виходить, і він оставив водителя, виходить, прямо тут, кинув його в крові всього. Все. У сусідньому кіоску розповідають іншу версію. Мовляв, чоловік, який стріляв, вранці вийшов до своєї автівки і побачив, що в ній хтось сидить і заводить двигун. Він підбіжав, у мене, говорить, окошко було відкрите. Він говорить, я говорю, виходи. А він вже почав їхати. І він в нього стріляв. Швидку пораненому викликали перехожі. У тяжкому стані чоловіка доправили до лікарні. Це пневматична зброя. З'ясувалося, що перероблений пістолет «Флабер». Поранення були в області голова, шия, тулуб, поперековий відділ. Пораненому вже зробили дві операції. Він у реанімації. Правоохоронці кажуть, це співробітник поліції, майор, йому 35 років. Чому зав'язався конфлікт, поки що не з'ясували. Атестований і з 15-го року, тобто створення поліції, він працює у лавах поліції Харківської області. Він знаходився поза службою, без зброї, без однострою. Затриманому стрільцю 41 рік. Зараз він свідчить у поліції. Правоохоронці розслідують справу за статтею «Хуліганство із застосуванням зброї». Винному загрожує до 7 років ув'язнення. Світлана Шикера, Олександр Яновський. Новини, телеканал «Інтер», Харків. Поліція затримала підозрюваних у вбивстві заступника начальника Баришівського відділення поліції Антона Павленка. Під час спецоперації «Сирена» заарештували двох чоловіків із Черкас. У їхньому автомобілі знайшли два пістолети Макарова, револьвер та набої. Під час обшуку ще однієї машини в середмісті столиці вилучили пістолет і наркотики. Чи причетні затримані до вбивства поліцейського, з'ясовують слідчі. Зараз ця зброя направлена на проведення експертиз. Із затриманими проводяться слідчі дії. Вони затримані за статтею 263 Кримінального кодексу України. Це незаконне поводження зі зброєю. І в подальшому слідчі будуть їх допитувати, що вони там робили, в який спосіб вони туди потрапили, до кого вони приїхали і чому така зброя з глушниками знаходиться в салоні автомобіля. У Львові будуватимуть сміттєпереробний завод. Міністерство екології погодило необхідні документи. Початок робіт запланували вже на вересень. Але залишилося кілька нерозв'язаних проблем, яких саме знає Христина Гашенко. У руках заступника міського голови чи не найважливіший документ на 9 сторінках – аргументи Мінекології. Чому дозволили будівництво заводу? З фахівцями найвищого рівня, це Мінекології, зроблено аналіз проєкту, аналіз всіх чинників сусідніх підприємств поруч, екології, річок і всіх інших речей. І висновок однозначний. Реалізація цього проєкту не несе ніякої загрози ні довкіллю, ні екології, ні мешканцям. Хоча цей дозвіл має деякі зауваження, кажуть у міськраді. Нам належить передбачити в складі комплексу додаткові очисні споруди для всіх, так як тут сформульовано, промислових
стоків, в тому числі навіть і дощової води з території комплексу. І це буде зроблено. За попередніми підрахунками, будівництво сміттєпереробного заводу коштуватиме 25 мільйонів євро. Кредитує роботи Європейський банк реконструкції та розвитку. Ще майже 7 мільйонів євро готовий виділити Львів зі свого бюджету. За першість у тендері змагаються компанії з Австрії, Німеччини, Польщі та Греції. Сміттєпереробний завод будуватимуть ось тут, на околиці Львова, неподалік очисних споруд водоканалу. Для підприємства передбачили 10 гектарів землі. Жодних житлових будинків поблизу немає. Найближче за кілометр до майбутнього заводу – село Муроване. Ще восени на громадських слуханнях жителі одноголосно виступили проти. Зіпсується екологія. В нас і так тут є завод ДБК, асфальт там роблять, який так само шкодить навколишньому середовищу. А поставлячи мусоропереробний, це взагалі буде катастрофа екологічна. Недоречним будівництво заводу в місті вважають і в обладміністрації. В першу чергу треба шукати подальше від житлового масиву. Там із водоканалу чути запахи. Тобто екологія там вже потребує покращення. А ще поставити там завод і вся інфраструктура та, яка буде, скажімо, ті вантажівки, які їздити на цей завод, перероблятися, ну, я думаю, що це буде недоречно. У Львівській міськраді стверджують, санітарних умов дотримано. Міський проєкт, це місто визначило на своїй території необхідність будівництва важливого елементу міської інфраструктури. І коли ми отримаємо останні погоджені документи, ми розпочнемо будівництво. Останню згоду на початок зведення підприємства має дати Державна архітектурно-будівельна інспекція. Її рішення у міськраді чекають у вересні. Тоді ж і розпочнуть роботи. Христина Ашенко, Юрій Голубінка, телеканал «Інтер», Львів. На Прикарпатті повноводні гірські річки залили сільські обійстя, руйнують мости та дамби. Усе через рісні зливи, які, за прогнозами синоптиків, триватимуть ще кілька днів. Тож на річках басейну Прут очікують підняття рівня води до метра. Докладніше про ситуацію наші кореспонденти. Жителі села Березівка вже кілька днів живуть, як на пороховій бочці. Стрімкий потік річки Бистриці над Вернянською зруйнував 90 метрів узбережжя. Ще кілька годин, кажуть люди, і вода бринула на садиби. І на очах такого підбирала, берег валився. А що, то і шутер. Берег валився, і вода. І ще якась година, дві, якби не прийшли, мішки не кинули, не підкріпили дамбу, так вода вже була, пішла на село. Рятувати піщану дамбу збіглося все село. Хлопці загружали, шуфлу загружали в мішки, жінки тримали. Одні тримали, одні в'їзали. Хто сильніший, той кігав тачку. От голова сільської ради Петрович Івара кігав тачку, бо він найдовший. Кігав тачку і туди у воду кидав. У сільській раді постановили запровадити для жителів обов'язкові громадські роботи. На відновленні дамби кожен селянин тепер має відпрацювати щонайменше 3 години. Безоплатно. Ви самі зголосилися? Га. Саме. Був вода, дамбу зриває. Щоб зупинити руйнування піщаної дамби, потрібно 1,5 мільйона гривень, підрахували сільраді. Наразі є 1 мільйон, виділив Івано-Франківськ. Адже в разі серйознішої руйнації обласний центр теж може постраждати. Якщо бачите прорив дамби, буде це, то це якраз хоча половина села, 1/4 села, поміри так звані, оці всі хати і напрямку Чернігівський водоканал, ну і само собою постраждає і місто Івано-Франківськ. Чому? Тому що якщо прорве воду, вода піде через Чернігів, піде на оте озеро, де беруть воду в місто. Нині в області під загрозою руйнування ще кілька дамб. Для відновлення всіх знадобиться щонайменше 120 мільйонів гривень. Найбільш критична ситуація на 3 дамбах в селі Березівка, в селі Підлісся і в селі Борщів. Відбувся підмив. Існує загроза при подальшому піднятті рівнів води, подальша руйнація зазначених дамб. Через стихію в селі Довге Каловське впав міст через річку Чечва. Дві секції просіли ще торік у липні. Тепер вода знесла переправу повністю. У соцмережах люди нарікають, від літа ніхто навіть не брався за ремонт. Жанна Дучак, Зиновій Автанас, новини, телеканал «Інтер», Івано-Франківська область. А Європу засипало снігом. Хуртовини розгулялися в Нідерландах, Бельгії, сході Франції та півдні Німеччини. Подекуди товщина снігового покриву сягає 15 сантиметрів. Раптова негода ускладнила ситуацію на дорогах, зберігається загроза ожеледиці. Опади приніс холодний циклон із півночі. Температура в деяких регіонах знизилася до 2 градусів тепла. За прогнозами, потепління передбачається ще не скоро.
Античні пам'ятки в поєднанні із сучасним мистецтвом. Незвичайну виставку відкрили на грецькому острові Делос, де зосереджені об'єкти давньої архітектури. Серед мальовничих руїн розмістили 29 робіт відомого британського скульптора Ентоні Гормлі. Автор ретельно підібрав і розташував фігури так, щоб вони органічно вписалися в тутешні краєвиди і підкреслили зв'язок мистецьких епох. Це перша така акція на острові, внесеному до переліку культурної спадщини ЮНЕСКО. Триватиме експозиція до жовтня. Це надзвичайна перевага, але водночас і відповідальність бути першим живим художником, що перебуває на цьому острові за останні 2000 років. Для мене це не просто виставка, це діалоги з часом. Це вся інформація у випуску. Більше новин уже о 9:00. Залишайтеся з Інтером.